розправився з власним собакою, коли повертався з ними з прогулянки. Подія сталася у житловому масиві Райдужни. Доберман зайшов до під'їзду першим, проте власнику це не сподобалось. Він почав штовхати тварину та бити її ногами, намагаючись поцілити у голову. Чим закінчилась історія та що буде із собакою і власником далі, дивіться у сюжеті Яни Туренко. Вчора ці кадри шокували користувачів соцмереж. Чоловік методично б'є власного собаку ногами тільки за те, що доберман забіг у під'їзд раніше за нього. Обурені люди зібралися, щоб написати колективну заяву до поліції. Прийшла і дружина агресора. Для їхньої сім'ї ця ситуація мало не обернулася драмою. Уже то время. Слушайте, ну не преувеличивайте. Меня он не забьет. Ну вы как бы вообще уже перегибаете. Смотрите, у меня немецкая овчарка. У меня собака, я живу. 8 лет. Это тот момент, когда я писала не лезьте в мою семью, в отношения моей с мужем. На чисельні свідки події поширили відео із камер спостереження у мережі. Сподіваються, така слава наступного разу погасить запал агресивного власника. От просто я побачила цю сцену, ну вона була десь метрів 50. От він почав її бити ногами, собака упала. Причому собака, кстати, не велика, вона доберман небольшой, маленький. Проте відео у мережі не повне. Насправді доберман накинувся на маленького собаку, що був у під'їзді. Це і спровокувало нестандартну реакцію власника. Хазяїн осознає суть задіяного, якби не відказується, не знімає з себе відповідальність. Він говорить, ну так вийшло, сорвався, там були якісь емоціональні напряження до, плюс собака ухватила там цю мелку собачку, яка виходила із парадної. Звичайно, такої агресії дії собаки не виправдовують. Та кінологи впевнені, подружитися чоловіку з доберманом можливо. І щоб таких випадків було менше, запрошують усіх власників домашніх улюбленців на безкоштовні заняття з кінологами. Проводять їх зазвичай на майданчиках для вигулу собак. Яна Туренко, Ігор Казанжій, 7 канал.